Партнер показу – магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51». Привіт, шановне товариство! В ігровій індустрії тишина. Великі корпорації та крихітні інді-студії немовби дружно пішли на тиху годину, залишивши зграйку бешкетників віддуватися за себе. Та це не привід хнюпити ніс, адже з вами Оксана Зорка. Це майже регулярний Play News і гайда дивитися, які приємності прилетіли до нас цього тижня. Довгий час інтернетами блукали чутки, аж ось компанія Nintendo анонсувала вихід Switch Lite – портативної версії своєї переносної консолі. Переважна більшість чуток справдилися. Джойкони на новинці не зніматимуться і її не можна буде підключити до телевізора. Втім, вона спеціально зменшена для того, щоб з нею простіше було відправлятися у подорожі. Не обійшлося й без спрощень. Так, у Switch Lite не буде об'ємної вібрації, інфрачервоного порту та навіть автоматичного налаштування яскравості, відповідно до зовнішніх умов. Зате консоль коштуватиме не 300, а $200. Вихід консолі очікується 20 вересня. Цього тижня на нашому порталі з'явилися такі варті вашої уваги матеріали. Тест, що покликаний перевірити ваші знання про людину-павука, та Play.ua Road Trip. Мандруємо Україною від Дніпра до Карпат. The Last of Us 2 може вийти у лютому наступного року. Capcom зробила власну колекційну карткову гру для смартфонів. Без персонажів зі всесвітів Мегамена, Стрітфайтеру та Резидент Івелу не обійшлося. Valve запустила окремий розділ для експериментальних нововведень. Він називатиметься лабораторією, і там уже можна глянути на кілька нових приємностей від дядечка Гейба. Користувачі Reddit звернули увагу на те, що гуртелиця ще взимку придбала собі домен Diablo4.com. Анонс не за горами! Bandai Namco анонсувала четверту частину One Piece Pirate Warriors, над якою працюють творці серії Dynasty Warriors. Завдяки злитій чеським магазином інформації стало відомо, що третій «Відьмак» вийде на Nintendo Switch 24 вересня. Тепер втамувати спрагу до пригод верхи на єдинорозі можна буде ще й в портативному варіанті. В додатку компаньйоні для Red Dead Redemption 2 знайшли налаштування графіки для ПК-версії гри. Портування йде повним ходом. Netflix випустить анімаційний серіал за мотивами Cuphead. Флешбек вийде на мобільних пристроях. За чутками, Facebook замовила у Ubisoft ігри з серії Assassin's Creed та Splinter Cell для Oculus VR. Ну, хоч десь з'явиться довгоочікуване продовження історії Сема Фішера. Попри те, що студію Double Fine придбала Microsoft, другі психонавти все ж вийдуть на PS4, як і планувалося. Перше сюжетне доповнення до The Division 2 вийде 30 липня. Воно називатиметься «Околиці Вашингтона експедиції» і, крім нового шматочка історії, міститиме додатковий рівень складності та незначне розширення арсеналу. Власники сезонної перепустки зможуть пограти у нього на тиждень раніше. Компанія Google повідомила, що ніхто не забиратиме у гравців придбані ними ігри для сервісу Stadia, навіть якщо видавець припинить співпрацю з платформою. Команда Infinity Ward продемонструвала новий багатокористувацький режим цьогорічної Call of Duty Modern Warfare. Він називатиметься «Перестрілка» і проходитиме на геть крихітних мапах у форматі 2x2. Усі гравці будуть в однакових умовах, з однією тією ж рандомно обраною перед раундом зброєю. У такі моменти мимоволі згадуються старі перестрілки на крихітних мапах з розкиданою зброєю у Counter-Strike 1.6.
Творці Warframe розповіли про майбутнє доповнення Empyrean – асинхронний кооператив, майже безкоштовне переміщення сонячною системою, покращена графіка, рейди на ворожі кораблі та навіть кастомізація своїх кораблів. І це ще навіть не повний список всіх приємностей. А ще найцікавіше, розробники затизерили нову фракцію – Довірі. Поки без деталей, та ймовірніше за все вона з'явиться у рамках доповнення. За чутками, Microsoft та Sony планують частково винести виробництво своїх консолей за межі Китаю. Яснозорий Філ дозволив нам дізнатися кілька нових подробиць про Halo Infinite. Отож, на нас чекає можливість гри через локальні мережі, гра на розділеному екрані, купа можливостей для кастомізації, чорний костюм під бронею Майстер Чіфа. Сюжет буде розвиватись за який час після фіналу п'ятої частини. Гейм-дизайнер нового Grid ненавидить мікротранзакції, внаслідок чого гра відображатиметься тим, що всі нові траси будуть доступні кожному безкоштовно. В доповнення же на нас чекають нові кар'єри та автомобілі. Причому останні можна буде орендувати, якщо не хочеться купувати ціле доповнення. Робитиметься це за внутрішню ігрову валюту, і нам обіцяють, що за гонку ми завжди отримуватимемо більше, ніж було витрачено на оренду. Ліга Легенд відтепер недоступна в Ірані та Сирії. Скоріше за все, це пов'язано з недавніми подіями в Перській затоці. Розробники Ninja Theory кажуть, що в Bleeding Edge їхньої нової гри в майбутньому є шанс на появу самітнього контенту. Але, зважаючи на розмір команди, це радше далеке майбутнє. Якщо йти виключно стежиною основної сюжетної лінії, Borderlands 3 вдасться пройти приблизно за 35 годин. Якщо ще й відволікатися на побічні завдання, цей час може суттєво збільшитись. А третя частина може стати найдовшою в плані часу проходження в серії. My Friend Pedro за перший тиждень розійшовся накладом у 250 тисяч копій. Судячи з усього, кров, кулі та банан Петро прийшлися до смаку геймерам. На цьому все. З вами був Play News. Мікрофон балакала Оксана Зорка. Текст писав Владислав Папідоха, а монтував усе докупи Володимир Вітовський. Ну і звісно ж, окрема подяка всім тим, хто підтримує нас на Патреоні. Тож ставте вподобайки, тицяйте на всі показані кнопки, залишайте коментарі, щоб допомогти цьому відео знайти нових глядачів. І до зустрічі зовсім скоро на порталі чи на каналі Play.ua.